Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Пропонуємо до вашої уваги відеоархіви 1991 року. Телебачення канал 402, Ігор Бойчук, про ажіотаж щодо компенсації коштів населення у Ощадбанку України. Відео з моїх власних архівів, який, до речі, надав колишній директор каналу 402, а може й теперішній, не знаю, Ігор Данильців. Продовжуємо сьогоднішній випуск інформаційної програми «Телевізійні новини краю». Вже вкотре за останні роки гарячі і неспокійні часи переживають працівники найбільш розгалужених установ Ощадбанку України. Наступний репортаж, як стверджують наші автори, мав би трохи гамувати пристрасті. Останні дні усіх установах Ощадного банку України, ось зараз в Івано-Франківському відділенні, де ми знаходимося, відчувається ось така ажіотажна обстановка. З чим це пов'язано, знаємо ми всі. Це пов'язано із тими компенсаціями по вкладах, які згідно із законодавчими документами Кабінету міністрів здійснюються в ці дні. Коротко ми про них нагадаємо, але перед тим я би хотів сказати, що ось така ажіотажна обстановка дещо якось утруднює роботу самих працівників Ощадного банку. Крім цього, їм доводиться виконувати і свої звичні функції, видавати зарплату вчителям, пенсіонерам, тим, хто отримує тут у Ощадбанку інші свої функції. Нагадаю, передбачено компенсувати залишок вкладу в розмірі не більше 2000 карбованців шляхом його збільшення на 200% по одній ощадній книжці кожному вкладнику громадянину України. Для цього необхідно особисто з'явитися в установу Ощадного банку. Поряд з цією компенсацією вкладники Ощадного банку мають право вільно розпоряджатися сумами 100% компенсації по вкладах, нарахованої відповідно до указу президента України від 6 березня минулого року і зараховані на спеціальні приватизаційні рахунки установ Ощадного банку України. Також можна буде використовувати суму 40% компенсації на вклади, нараховані відповідно до указу президента ще Союзу РСР від 22 березня 1991 року. Варто зазначити, що до сьогодні цими компенсаціями вкладники вільно розпоряджатися не могли. Звичайно, не просто працювати в таких умовах. І ці мої слова підтверджує працівник відділення. Відрекомендуйте, будь ласка. Вікуловська Світлана Миколаївна, старший контролер операційного відділу. Ви знаєте, в дійсності дуже важко стало нам тепер ці дні. Нас буквально штурмують, що зранку, що при закритті каси. І тому ви бачите самі, що обстановка у нас зараз така, що нам всім важко, по нашому і вигляду, і все. Але, ви знаєте, користуючись такою нагодою, хотілося б оцим всім людям, нашим вкладникам, шановним, сказати, що немає такої потреби для хвилювання. Тому що всі ці гроші, які в дійсності були нараховані, компенсація 100% приватизаційних на 1 січня 1992 року, після 1 липня обов'язковому порядку буде зарахована нами ж на ваші рахунки. В разі закриття цього рахунку вами в 92-му році, ми обов'язково вам відкриваємо новий ваш порядковий номер. Тому хвилювань таких немає. Бо, можливо, вже йдуть розмови про те, що то швидше буде чи пізніше. Ні, до 1 липня в обов'язковому порядку готівкою, після 1 липня безготівковим шляхом. Спасибі, я думаю, це трохи вгамує пристрасті. Дякую.